Kilkadziesiąt godzin temu w suwalskim hotelu przy ulicy Zarzecze pojawiły się pierwsze osoby, które opuściły Ukrainę, uciekając przed wojną. Dopiero tutaj mogły bezpiecznie odpocząć. Podróż była niezwykle trudna. Jak dojechali? Ciężko dojeżdżali. Dużo ciężko dojeżdżali. My dojechali z 29 godzin. My jechali, to my jechali tylko z Lwowa. Ми доїхали сюди дуже тяжко, тому що нас пересаджували з автобуса в автобус, з поїзда в поїзд, з вокзалу на вокзал. Дуже тяжко тим, що більше тяжко не те, що ти ходиш, бігаєш, дуже тяжко морально. Тому що ти дивишся, як діти лежать в вагонах, вони сплять на підлозі. Ти дивишся, що кожен не має ні води, нічого. Вона каже, дівчина не витримала. Я розумію, бо я вчора така сама ситуація у мене була. Повідомила Діана, що вони їхали 29 годин. І тяжко, дуже тяжко. Тяжко було не тільки фізично, а тяжко було тільки емоціонально. Бо коли вони бачать, що діти лежать на підлозі, що не мають ані води, ані їдзення. Так вспирають волонтарюші, але теж вони не мають сили на то все. Ну, я теж зараз ледве так стримам ті свої лзи, але просто я ж таки так собі стримам в ренках, бо є то третій день, але такі особи будуть приїжджати і приїжджати. Направди, то є дуже тяжке таке випробування для нас всіх, для тих наших людей. Коли виїжджали з Львова, що там ще діяло подавно? Ну, Львов, ну, там не більше спокійне місто, там теж стріляли, були такі бомбардування, були такі аларми, люди десь ховалися в тих схронисках, але то, мисля, що не більше, то на Західній Україні спокійніше, ніж на Східній Україні, на Центральній. Пані Анна, що є потрібне, як допомогти сувальчанам, хотіли б вєдіть, хотіли б зробити? Наразі все є упорядковане і скеровано, і під керівництвом іде і уряду міста, і уряду воєводського. І то вже ми координуємо то все. І попрошу, якщо хтось хоче допомогти, то зголосіть з нами, написати або смс-ом, або на фейсбука, що ми, наприклад, оферуємо тим, як вона звістка, номер телефону заставити і так далі. Бо вже дуже маємо тих волонтерів, що хентних. І зараз просто, щоб не було того хаосу, головне, щоб не було паніки, мусить бути просто координація того всього. Ну, за 5 минут до як панство приїхала, були так трохи вже піднесені в гуморі, для того, що вони відпочили і трохи виспані, і готові йшли допомагати, бо тут є збірка на Осірі, де є центральний магазин тих речей, які потребують люди. І вони вже, як волонтарі, готові йти допомагати, бо теж вони мусять тим, як ми їм допомагаємо, вони теж мусять допомагати тим, хто там зостав, бо зараз готуємо такий гуманітарну допомогу для Тернополя, тут наше місто, такий партнерський, пойде утро рано, то ченджерушка і дівчини зараз půjdуть допомагати то. І, а так, як пан трохи так, ну, то емоції до пані нашої. Я розумію, бо так я була в чвартик в такій самій ситуації, я теж плакала кожного дня, трохи так просто вже собі вмім тримати в ренках. Чого панство зараз від нас очікує? Ну, наразі і так панство зробило все, що могло, і робить все, що може, і так люди звертають мені з допомогою. Наразі просто бути на біжонці, сидіти за тим, за медіа, за січами, сполучностями. Я все висвітлюю у себе на стороні, на фейсбуку, що потрібне. І то треба така пільна допомога цільова. Якщо, наприклад, потребуємо якоїсь речі, то я пишу, потребуємо конкретно, наприклад, там, пральну машинку, і то, щоб нас знайдеш ту пральну машинку. А так наразі все згодне упорядковано і президент міста отримав то все на ринку на пульсі і то дуже добре тим дає раду тому. Тих емоцій подорожувало тего ленку буде. Я мисля, що то перші емоції, і то дівчини з однієї сторони пощастило, що вони приїхали перші, а з іншої сторони не дуже, що до телевізії буде на них звертати велику увагу, бо вони є перші люди, які приїхали, і вони ще то все ще в серці тримають, і то ще то не так давно то було, і то так, рана ще боле. Так, і я просто, як читам родини, я йду до мене коліжанка, вона їде з Дніпра, już trzecią dobę, ona jedzie samochodem i już na przykład ona mówi, że Ania, poproszę ciebie kierowca, bo ja nie dam rady dojechać nawet od granicy do Suwałki. I ona sama, dwójka dzieci, wdowa i to nie ma nikogo na całym świecie. Zaraz sama będę.
Tak, tej mocy będą jeszcze. Jeszcze będą. Liczebność osób szukających schronienia przed rosyjskimi pociskami i traumą wojny zmienia się w mieście z godziny na godzinę. Ta liczba co chwilę się zmienia. Na przykład w chwili, kiedy teraz rozmawiamy w hostelu nad Wigrami, w hostelu Wigry mamy 14 osób. Tych osób było maksymalnie 19, więc te osoby praktycznie cały czas rotują, wymieniają się, więc jakby ta liczba nie jest stała. Tak? Natomiast jest to cały czas kilkanaście osób i są to głównie kobiety i dzieci. Wiele osób trafia też do prywatnych kwater, do rodzin, do miejsc, w których będą mogły w miarę normalnie funkcjonować, oczekując na chwilę powrotu do ojczyzny. Rzeczywiście też to widzimy, że osoby, które uciekają z Ukrainy przed wojną, to są takie osoby, które mają tutaj znajomych, mają tutaj rodzinę, wiedzą konkretnie do kogo i gdzie przyjeżdżają. I widzimy to chociażby po tym, kiedy właśnie na początku te osoby trafiają do hostelu Wigry, a już po kilku godzinach z tego hotelu się wyprowadzają, co też pokazuje, że te osoby trafiają już właśnie do znajomych, do rodziny, do konkretnych osób, więc tak, potwierdzam taką informację.